Юрій Федоренко, командир 4-ї роти 128-го батальйону 112-ї бригади ТРО міста Києва, депутат Київради та радник оборонного комітету з нами на прямому зв'язку. Пане Юрію, вітаємо вас. Слава Україні! Доброго ранку, слава Україні! Пане Юрію, хотілося б з вами поговорити про напрямок Сватове-Креміна. Саме що нині там відбувається, про що можемо говорити в нашому ефірі, щоб не зашкодити інформаційно? Ситуація контрольована, я б сказав, подекуди навіть стабільна. Ініціатива знаходиться 100% на боці Збройних сил України. На минулому тижні вдалося деокупувати один населений пункт Новоселівське. Вдалося покращити своє положення по Куземівці. Також ще Збройним силам України вдалося зайняти певні позиції, які довгий час не могли вибити окупанта з цих позицій, тому що не дозволяли банально погодні умови. Це вдалося зробити, покращити своє положення для того, щоб в перспективі можна було розвинути наступ на Сватове. Противник розуміє те, що Сватове буде деокуповане, тому готує лінію оборони вже поза містом Сватовим. Ну і, звісно, все, що попереду, проміновано на 300%. Плюс додатково противник намагається залучати різного роду бойовиків, таких як Вагнер, спецпризначенців з числа кадрових військових Російської Федерації, для того, щоб подекуди відновлювати своє положення. До прикладу, після деокупації населеного пункту Новоселівське, противник намагався його відбити назад. Але задум противника, команда 92-ї механізованої бригади, був розкритий, і противник був знищений в районі зосередження. Вони навіть не змогли підійти на вихідні рубежі для початку атаки на наші позиції. Що стосується в цілому, утворюється група з числа, як я вже сказав, як спецпризначенців, а також з мобілізованих, які виявляють бажання приймати удар на штурмових діях, і противник намагається щупати оборону весь час. Таким чином виявляти слабкі, можливо, місця. Тому бої йдуть щоденно, я б сказав, навіть цілодобово, але ситуація повністю контрольована і, якби, перевага точно на боці Збройних сил України. Що стосується вогневих засобів, противник застосовує все, що може застосувати, в тому числі і сонцепьоки, так звані, це термобаричні боєприпаси, які застосовуються по піхоті Збройних сил України. Але і надзвичайно високі втрати не тільки в живій силі противник, а і в техніці, як в артилерійських засобах, так і в легко та важко броньованій техніці. Тому що стосується напрямка Сватово, за це хвилюватися не потрібно. Покрім мені, ви знаєте, теж ініціатива повністю на боці Збройних сил України. Пане Юрію, кремінський напрямок, як ми розуміємо, це ліси. І от британські розвідники, британська розвідка писала, що це зазвичай, як це зазвичай буває під час операції у лісі, бій здебільшого зводиться до бою пішої піхоти, часто на коротких дистанціях. Чи часто відбуваються бої близько один до одного і на такі короткі дистанції? Чи у вас був такий досвід, а можливо досвід у ваших побратимів? Та постійно. Власне, дивіться, що стосується деокупації території. Територія може вважатися деокупованою, неважливо, це населений пункт чи якийсь відрізок української землі, такі як посадки. Лише тоді, коли туди зайшла наша піхота. Коли заходить наша піхота до посадок чи до населених пунктів, які деокупуються, це завжди йдуть стрілкові бої. Передові позиції, які наші стоять, які намагається противник штурмувати, там ідуть завжди стрілкові бої. Тому цілодобово при тому. Тому казати про те, що є якась інша модель ведення бойових дій, це не зовсім правильно. Тут треба було б сказати більш розгорнуто, що всі новітні технічні засоби, в тому числі артилерійські засоби, високоточні артилерійські засоби, вони працюють в інтересах того, щоб максимально знищити броньовану техніку, артилерійські засоби противника, а також особовий склад противника, щоб нашій піхоті було легше вибити остатки тих, хто залишився. Але стрілкові бої вони постійні. І від цього нікуди не подінешся. Що стосується лісної місцевості, звісно, ведення бойових дій набагато стає складнішим щодо враження і артилерію противника, так і щодо навіть стрілкових боїв. Тому що куля, до прикладу, з 5,45 в лісі летить рівно 20 метрів, потім вона потрапляє в якусь перешкоду, гілка будь-що інше, йде вліво, вправо, вгору чи вниз, але точно не по цілі. Тому так, лісні бої, вони зазвичай
тяжкі з точки зору враження ворога і в цілому видавлювання їх з нашої території. Але такий досвід Збройних сил України є, є достатньо успішний, тому я думаю, що в цьому глобальних проблем не виникне. Планова робота. Пане Юрію, от за вашими спостереженнями, наскільки вдало та наскільки вміло окупанти можуть вести ось ці стрілецькі бої, яку вони тактику застосовують, і порівняно з тим, що ви бачили місяць або два місяці тому, наскільки вони змогли навчитися, можливо, і нашого бойового досвіду, і прийняти це до своєї тактики? Українська нація – нація талановитих людей, і тому ми, я вважаю, рухаємося попереду різних технічних інновацій, а також підходів до ведення бойових дій, тому що противника важливо не тільки побороти, да, прямою грубою силою, а й технічними засобами, і ввести в оману, щоб він не розумів, що відбувається насправді. Противник, не треба його недооцінювати, він розуміє, як працюють Збройні Сили України, він розуміє, настільки, до прикладу, важливі літальні апарати, які допомагають проводити до розвідки, коригувати вогонь артилерії. Противник розуміє, настільки важливі ударні коптери, тому вони намагаються повністю передрати, вибачаю за сленгове слово, той алгоритм роботи наших БПЛА і застосовувати його вже в себе по відношенню до нас і враження наших позицій. Тому противник навчається. Що стосується, чи є підготовлений особовий склад для вчинення ударно-штурмових дій або бойових дій в лісовій місцевості? Звісно, є. Яким чином цей особовий склад формується? Це спецпризначенці, які ще залишилися та були доукомплектовані в Російській Федерації, а також з числа мобілізованих вибирають добровольців, які готові вчиняти ударно-штурмові дії і, відповідно, проводять з ними бойове злаження, навчання та застосовують їх спеціально під такі задачі. Там, де штурмові відділення, відряди закінчується, тоді починає для інтенсивності бойових дій, щоб не знижати темп, посилати просто мобілізовані. Ну, такі приклади також є, бо противнику дуже важливо не втратити якусь, на його думку, ініціативу і продавити той чи інший напрямок. Чи вдається йому це робити? От конкретно на прикладі Сватівського напрямку, Кремінного, Бахмуту? Ні, не вдається йому це зробити. Пане Юрію, і за даними, які є в публічному просторі, довкола Кремінної ворог зосередив 19 своїх груп. Наскільки це великі кількості? Врешті, що можете сказати про якість цього особового складу? Це достатньо багато, і це не фінальна кількість угрупування військ противника, яка буде знаходитися під Кремінною. Це вже зараз зрозуміло. Що стосується підготовки? Підготовка різна, але водночас з тим їм є ким штурмувати, і ми це розуміємо. Тому і відбувається робота, про яку не можна говорити на широкий загал, але це робота цілодобова, яка націлена на те, щоб попередньо виявити і знищити ще на підходах. Пане Юрію, також ми знаємо, що окупанти збудували велику лінію оборони довкола Кремінної, в Кремінні, на цьому напрямку, оскільки цей район має важливе логістичне значення. За вашими даними, інформацією, наскільки ось ці оборонні позиції є ефективними та потужними, ті, які вибудували окупанти, чи все ж таки там спостерігаються ось ці зуби дракона, які розсипаються на ходу і ніякої, по суті, ефективності не несуть? Лінія оборони, якщо вона вилаштована з інженерної точки зору правильно і тактично, стратегічною, так? От, відповідно, її завжди буде складно проходити. Наш підрозділ приймав участь повністю в усій контрнаступальній операції. Ми на Харківщині, вже Харківщині, Луганщині тепер вже 10-й місяць. Тому приймали участь безпосередньо у всіх подіях. І лінії оборони в противника були вилаштовані достатньо потужні в ряді населених пунктів. Збройним силам України вдалося їх провалити. Була складна ситуація з мінними загородженнями, так? Але на будь-яку дію є протидія. Тому ці лінії оборони, вони, звісно, пригальмують просування Збройних сил України на території, які зараз перебувають в окупації. Але, тим не менш, це не стане там ключовим якимось заслоном, який не дасть можливість нам реалізувати основний задум, а це деокупація всіх українських територій. Просто тому всьому має скластися передумова, а саме
необхідно, щоб вся обіцяна гремлин-лівська допомога, затверджені пакети військової допомоги, надійшли в Україну, були скопичені, правильним чином розподілені і відповідно застосовані. Тому що той характер озброєння та боєприпасів, які ми отримуємо, він в першу чергу націлений на проведення контрнаступальних дій. Тому що очікувати суспільству в найближчий час, за моїм переконанням? Спочатку зараз будуть новини надходити з фронту, достатньо такі неоднозначні, будуть казати про те, що от противник тисне десь на Луганщині, десь на Донеччині, можливо, противнику вдалося зайняти якусь позицію Збройних сил України. Але тут важливо розуміти, що інколи Збройним силам України треба здійснити маневр для заняття, більш вигідних позицій, для того, щоб витримати натиск окупанта, і коли їхні штурмовики закінчаться, провести контрнаступальну операцію, знову поновити свої позиції і положення. Тобто в найближчий час нам треба розбити угрупування противника, яке зараз сформовано за рахунок мобілізованих, які пройшли бойове зладження, навчання. І коли ми отримаємо обіцяну допомогу, тоді почнеться активний період контрнаступальних операцій. Я думаю, що ми зможемо побачити такий результат, як був на Харківщині чи на Херсонщині вже до кінця літа. Пане Юрію, ми в це віримо. Дякуємо вам за те, що долучились до прямого ефіру. Дякуємо вам, що ви захищаєте нашу країну. Якщо у вас є реквізити, можливо, ви збираєте на дрони або ще на тепловізори, залишайте, будь ласка, ось ці реквізити редакторам. Ми обов'язково підкріплюємо їх під YouTube-трансляцією або ж під відео, яке ми окремо публікуємо на YouTube-каналі. Закликаємо наших глядачів допомагати нашим захисникам. Дякуємо вам ще раз. Юрій Федоренко, командир 4-ї роти 128-го батальйону 112-ї бригади ТРО міста Києва, депутат Київради, радник оборонного комітету, був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо. Дякуємо.